Мої вітання. 8 ранку на годиннику, а ми продовжуємо інформаційний ранок четверга, 16 серпня. У студії працює Марта Янко. Сьогодні мешканці Балахова знову перекриватимуть трасу національного значення Стрий-Мамалига. Люди вимагають відремонтувати дорогу, що проходить через місто, та завершити будівництво об'їзної, на яку припадає великий потік транспорту. А тим часом на іншій ділянці цієї дороги почали робити ямковий ремонт. Місцеві кажуть, такі роботи не зарадять, а дорога через місяць-два повернеться до нинішнього стану. Нагадаємо, вчора люди вже перекривали дорогу. Про акцію вони оголосили за місяць. Людям вже увірвався терпець. Обіцянки, обіцянки. І, напевно, коли ви запитаєте любого, який проїжджає через місто Балахів, то такої дороги немає ніде, як є дорога у Балахові. Абсолютно. Навіть той ремонт, коли вони роблять, то ремонт робиться неякісно. Буквально на місяць-два і знову ті ями. Від сьогодні громадський транспорт, що курсував Личаківською, відновив роботу за попередніми схемами руху. Про це інформують у прес-службі мерії. Йдеться про 8 маршрутів – 5А, 15, 18, 24, 29, 36, 50 та нічний автобус 5Н. Крім цього, із 20 серпня маршрут 47А також їздитиме Личаківською. Нагадаю, вчора о 18:00 вулицю Личаківську відкрили для проїзду автомобільного транспорту. А от трамваї відновлять рух лише після 1 вересня. Адже реконструкція колії триває. Ремонт Личаківської тривав більше року, починаючи з весни минулого року. Реконструкція відбувалася у три етапи, а загальна вартість робіт сягає 6 мільйонів євро. Ці кошти витратили не лише на облаштування нової дороги, колії та облаштування нових зупинок, але і для прокладання нового колектора. А сьогодні вулицю Збоїща на місяць закривають на ремонт. Для проїзду перекриють частину вулиці на ділянці від вулиці Берестяна до вулиці Чигиринська, інформують у прес-службі Львівської міськради. На вулиці ремонтуватимуть зовнішні мережі водопостачання та каналізації. Крім цього, з 21 серпня у Львові перекриють рух транспорту на перехресті Збоїща-Мазепи, де також замінюватимуть водопровід. Відкрите перехрестя для проїзду планують вже 15 вересня. У Львові діти із навчально-реабілітаційного центру малювали подарунки для військових. Малюнки та листівки малюки передадуть на схід України. Таким чином хочуть привітати захисників із Днем Незалежності. Більше подробиць у сюжеті. Я їм дякую за те, що вони захищають нашу Україну. Вони ризикують своїм життям заради нашої країни. Діти з навчально-реабілітаційного центру Святого Миколая підписали листівки з привітаннями і побажаннями для військових з нагоди 27-ї річниці Незалежності України. Організатори повідомили, що це лише початок проекту. Долучитися і написати свою листівку зможуть усі охочі впродовж тижня. Український воїн має відчувати, що його тут чекають, підтримують і знають, що він повернеться з перемогою, живий, здоровий і щасливий. Заступник директора навчально-реабілітаційного центру Святого Миколая Юрій Михайлів розповів, що діти з особливими потребами розуміють, що відбувається на сході України, і саме тому всіляко намагаються підтримувати своїх захисників. Вони в нас в центрі пишуть листи, малюють рисунки. Ми також передавали ці листи і малюнки воїнам, які там знаходяться. Приїжджали до нас в Брюховичі, де ми знаходимося, воїни, які привезли цей малюнок, який був відісланий нашими дітьми. Частину робіт юних волонтерів передадуть військовим під час святкування Дня державного прапора, а також листівки відправлять хлопцям на схід. Я намалювала портрет про Україну. Дорогі захисники нашої України, дякую за те, що захищаєте нашу Україну. Я вам бажаю міцного здоров'я, щоб ви були живими, щоб ви були щасливими. Слава Україні! Наталка Кухта, Володимир Стадник. Новини. І наостанок про погоду. Сьогодні у Львові хмарно з проясненнями. За інформацією Львівського регіонального центру з гідрометеорології, місцями пройдуть короткочасні дощі, подекуди з грозами. Температура повітря в день коливатиметься від 21 до 26 градусів тепла. І це всі новини. На цю годину більше дивіться вже о 8:30. Дочекайтесь!